Je tu ďalší diel série Ukrajinský s jedným. V dnešnej lekcii sa budem baviť o jedle. Bez druhé. Bez priateľa. U mene nemá je druhá. Nemám priateľa. U mene nemá je druhá. Ty bez druhé. Ty nemáš priateľa? Мати без сина. Мама без сина. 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 Віктора немає. Нема Віктора. Віктор не є ту. Вона тут без Віктора. Je tu bez Viktora. Snídanok bez Viktora. Raňajky bez Viktora. Syn bez baťka. Syn bez otca. Otca. Baťka. U mene nemaje baťka. Nemám otca. U mene. Немає батька. У вас немає брата. Не маєш брата. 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 Їм. Їм. Каша. Каша. Отець, отця. Батька. Он дал зле. А, то є отец. Батька. А то є татко. Тато. Заяц. Заєць. У мене немає брата. Не мам брата. Не маєш сина. Не маєте сина. У вас немає. Сына. Не мам брата. У мене немає брата. Так, аси то не буде на 100%, там сам помилил то татку, а я то предца.